Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Пане Дмитре, звісно, хочу про ситуацію у Запорізькій області поговорити. Людей дещо налякала інформація про 90 тисяч росіян, які концентруються, зокрема, там. Плюс була інформація, що останній тиждень додатково плюс 1200, очевидно, звідкись перекинули. Наскільки ситуація загрозлива? Що означає концентрація такої кількості війська там? Чи готуються вони до якоїсь наступальної операції? Ну, я хотів би ще раз заспокоїти глядачів, споживачів інформації. Ця цифра відносна, ця цифра залишається сталою вже тривалий час. І хочу нагадати, що у вчорашньому інтерв'ю головкома генерал-полковника Олександра Сирського була оприлюднена офіційна інформація про те, що загальна чисельність російських військ в Україні зараз 520 тисяч. От розподіліть 520 тисяч на напрямки, і тоді от зрозумійте відповідь на запитання. 90 тисяч в Запорізькій області на напрямку оту Запоріжжя – це багато чи мало? Ще й з урахуванням того, що йдеться про оборонні порядки росіян, це в жодному разі не наступальне угруповання, як і раніше, ознак формування наступального угруповання російських військ в Запорізькій області немає. Натомість вони присутні в тилових населених пунктах, окупованих в тому ж Бердянську, Мелітополі. В них там є свої оборонні споруди, в них там є чим займатися в глибині їхньої оборони. Ну і зрештою, дивіться, ми ж розуміємо, що одного штурмовика, одного військовослужбовця в наступі підтримують 8 військовослужбовців у тилу. Відповідно, от така от пропорція, ну, вона говорить про те, що на передовій в Запорізькій області немає таких сил у росіян, яких треба було б боятися і остерігатися саме зараз. Але я також на цьому наголошую, наша розвідка, вона залишається пильною, вона стежить за будь-якими змінами в чисельності особового складу противника, і вона про це, про якісь суттєві зміни, вона дізнається значно раніше, ніж це дізнаються бульварні видання або анонімні телеграм-канали, які дещо хайпують, скажімо, на цьому, або неправильно інтерпретують. Те, що відбувається зараз на лінії бойового зіткнення, ми день у день маємо кількість російських штурмів, які не перевищують 5, якщо йдеться про Оріхівський напрямок на Гуляйпільському, тривалий час немає взагалі жодних наступальних дій, там максимум десь 1-2 бойові зіткнення там на кілька тижнів припадають. Те, що росіяни там зараз намагаються робити в Запорізькій області, це такі невеликі уколи, невеликі точкові штурмові спроби силами до одного піхотного відділення, це там буквально менше 10 чоловік, це так, більше для проформи, так би мовити. Вони не мають успіху, немає просування їх на Роботинському виступі, який наші війська рік тому відвоювали під час свого контрнаступу. Натомість велика вибачте, пане Дмитре, але глобально саме це план – сточити той виступ, фактично, який ми повернули у рамках українського контрнаступу минулоріч. Можливо, але ж це йдеться про сотні метрів. Якщо подивитися на динаміку руху лінії бойового зіткнення з 23-го року і від лютого цього року, коли росіяни почали намагатися там атакувати і трохи більшими, ніж раніше, силами, і просто із статичного положення перейшли до тактики оцих, власне, штурмів малими піхотними групами, то рух цей дуже незначний, там буквально, там може за весь час там кілька сотень метрів, може там десь приблизно таке. Я був речником ОСУ в Таврія, як ви сказали, зараз це ОУ в Таврія, трохи інше угруповання з іншими трохи ділянками відповідальності півроку тому, саме тоді, коли росіяни почали і здійснили десь
дві-три серйозні досить штурмові спроби великою кількістю військ особового складу, і там вони задіювали до 30 одиниць бронетехніки в одній атаці в районі села Роботине, а також трохи на флангах від цього населеного пункту. І можу відправити всіх до архіву новин за, здається, чи 18, чи 23 лютого, коли було в одній такій атаці знищено 23 одиниці російської бронетехніки, і вони були просто розгромлені у спробі цих наступальних дій, саме масованих. Ну і після кількох таких невдалих спроб, коли вони зрозуміли, що ні на що розраховувати не можна, ну, власне, от ситуація і стала такою приблизно, як зараз. Тобто її, ну, не назвеш стабільною, але це не той випадок, коли росіяни можуть на щось розраховувати тим складом, який у них є. Якщо цей кількісний склад зростатиме, якщо будуть ознаки наступального угруповання, як сказав в тому ж інтерв'ю головнокомандувач Олександр Сирський, вони отримують хорошу відповідь, гідну відсіч. Наразі таких ознак немає, і мешканці того ж Запоріжжя можуть спати спокійно, але, звичайно, з урахуванням сигналів повітряної тривоги. Пане Дмитре, ми поправили титр. Чи правильно? Дякую, що ви підказали. Так, пане Дмитре, я все-таки хочу про те, з числа кого складається те їхнє угрупування, яке працює там. Ну і от, зокрема, якщо є інформація, що перекидають вони якісь додаткові свої частини, звідки? З якого напрямку? Можливо, це перекидання із Херсонщини, тому що наші сили оборони там відійшли з Кринок, і, можливо, в них вивільнилися якісь підрозділи. Хто там працює? Бо від військових, зокрема, в інтернеті можна зустріти інформацію, що там є люди із числа колишніх ув'язнених, які також уже намагаються штурмувати наші позиції. Там хто ці люди? На Херсонщині триває, як і тривала, бойова робота. Там ще операція далеко не закінчена. В принципі, там нічого принципово не змінилося. Тож навряд чи російські окупанти можуть звідти перекидати резерви, тому що там залишаються наші плацдарми, і саме там зараз найактивніший відтинок порівняно з іншими відрізками по всій операційній зоні оперативного угруповання військ Таврія. Відповідаючи на ваше запитання, хто протистоїть нашим військам саме в Запорізькій області, відповідь проста. Це 58-ма армія угруповання військ Дніпр, так званого, яке відноситься до Південного округу Збройних сил Російської Федерації. Це регулярні війська, які мають різні типи. Ну, їх можна легко відстежувати по тому, кого беруть в полон. От, наприклад, три дні тому в районі того самого Роботиного потрапили в полон військовослужбовці 291-го гвардійського мотострілкового орденов Олександра Невського і Суворова полка з пунктом постійної дислокації посілок Борзой Чеченської Республіки, тобто мотострілецький полк із Чечні, а також військовослужбовці-десантники із 7-ї десантно-штурмової дивізії, яка дислокується в Новоросійську. Тобто це мотострільці, десантники, регулярна армія. Ну, цілком логічно, що серед них є і колишні в'язні, тому що росіяни в різні способи поповнюють свої лави. Ну, втім, до такої практики вже і ми вдаємося, і вона є дієвою, чому б і ні. Якщо люди хочуть стати на захист своєї батьківщини. Ну, але головне – це те, яку відсіч ворог отримує, а результати бойової роботи наших військ в районі Роботиного суттєві. Там знищується чимала кількість російської бронетехніки, і я нагадаю, що на цьому тижні було знищено дві дуже жирні цілі – це ЗРК «Тор» і ЗРК «Бук»
М1 зенітно-ракетні комплекси в районі населених пунктів, відповідно, Українка і Зразкове. Це саме на Оріхівському напрямку. Тобто для росіян уже небо не таке прикрите, як було з цими ЗРК, а натомість наша авіація, яка там теж працює активно, наші безпілотні системи мають значно вільніше можуть працювати саме на Оріхівському напрямку. Дмитро, сьогодні, готуючись до ефіру, знову ж таки зустріли інформацію про те, що на Таврійському напрямку наші вороги стали частіше застосовувати дрони для скидання боєприпасів, в тому числі з отруйними речовинами. Наскільки це поширена практика? Можу б сказати взагалі про застосування ударних дронів, дронів камікадзе. Ця тактика взагалі чим далі, тим більше поширюється. Саме дрони і безпілотні системи стають такою милицею, можна сказати, в умовах, коли вичерпуються запаси артилерійських снарядів, коли зношуються артилерійські стволи, коли боротьба така більш позиційна, тоді в хід йдуть, звичайно, FPV-дрони, ударні безпілотники, дрони камікадзе. Якщо говорити про статистику за минулу добу і порівнювати її з попередніми днями навіть цього тижня, то так, росіяни дедалі активніше, порівняно день до дня, застосовують ударні безпілотники і скиди. Завчора їх зафіксовано було 182 дрони камікадзе різних типів, із них 161 FPV-дрон, 19 ударних БПЛА типу «Ланцет» і два ударні FPV-дрони «Привіт-82». Це така здешевлена, спрощена, дещо кустарна версія напів-ланцета, напів-FPV-дрона. Ну, із них більша частина, навіть переважна більшість, навіть дуже-дуже велика більшість, якщо можна так сказати, або подавлюється нашими засобами РЕП, або знищується нашими силами ППО. Що стосується безпосередньо скидів із квадрокоптерів, то їхня кількість теж збільшується. Завчора ворог на всій операційній зоні ОУ в Таврія вчинив 271 скид із використанням 443 боєприпасів. Це значно суттєвіша цифра, ніж було, наприклад, тиждень тому. І при цьому вчора було зафіксовано один скид боєприпасу з отруйною речовиною. Але в кілька попередніх днів поспіль ці цифри становили 6, 6 і 16. Тобто можна сказати, що за останні 4 дні маємо, 29 скидів з отруйною речовиною. Це, звичайно, чимало, як для одного напрямку. І майже всі вони припадають саме на Запорізьку область. Наші підрозділи постійно на поготові, тому що це дуже неприємно, коли тобі в траншею чи до бліндажу прилітає сльозогінний газ фактично. Проходять навчання. От я запрошую на фейсбук-сторінку Сил оборони Півдня України, де є багато репортажів і звітів наших підрозділів, які звітують про свою і бойову роботу, і про навчання. І там от вчора можна побачити фоторепортаж зі 108-ї бригади територіальної оборони, яка показує, як вони вчаться використовувати протигази саме на випадки таких от атак зі скидами отруйних речовин. Пане Дмитре, ви згадали про угруповання Дніпр російське. І загалом, коли говорити про ситуацію на лівобережжі Херсонщини, що відбувається там, я сьогодні зустріла інформацію про те, що не так давно, між іншим, призначений генерал-полковник, якщо не зраджує мені пам'ять, Михайло Теплинський, не оговтався після того, як отримав якесь поранення. Мені здається, я пригадую, це було кінець червня від Хаймарсу. Що відомо про це? І як, наскільки може дестабілізуватися ситуація загалом у війську, яке концентроване там, враховуючи, що такої величини командир пішов на той світ? В мене немає верифікованої інформації з цього приводу, на жаль.
Загалом, коли говорити про ситуацію на лівобережжі Херсонщини, тому що наші сили оборони підтвердили, що вони відійшли із Кринок, але продовжують операцію там. Наскільки загострюється і загострена там ситуація, ну, попри те, що Дніпро позаду нас? Там ситуація також, як і на Запоріжжі, залишається відносно сталою. Те, що відійшли на інші позиції поруч із Кринками, в принципі, не змінює принципово ситуацію, тому що Сили оборони продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра в Херсонській області, зокрема і неподалік села Кринки, зокрема на островах поруч із Кринками. Там залишаються наші плацдарми, і штурми росіян не мають успіху. Втрат наших позицій за останні кілька днів немає жодної. Натомість саме в районі Кринок і саме в районі сусіднього населеного пункту Козачі лагері вражається і знищується багато російської техніки, бронетехніки. І, наприклад, за вчорашню добу в районі козачих лагерів було знищено 4 російські гармати і гаубиці, зокрема гаубицям 100Б, один автомобіль, а в попередні 3 дні там було знищено 3 російські танки, самохідна станція РЕБ «Гроза», гаубиця Д-30, польовий пункт зберігання боєприпасів, ще одна станція РЕБ, 120-мм міномет, навіть облікували знищення супутникового терміналу зв'язку «Старлінк». Ну, те, що там знищуються російські танки, це не означає, що росіяни атакують і йдуть в наступ за підтримки цих танків. Це означає, що танки використовуються як засіб вогневої підтримки і значної відстані, як, ну, фактично, як снайперська гармата, але навіть на такій відстані, як бачимо, їх знищують наші FPV-дрони, знищує наша артилерія, росіяни там зазнають постійних втрат. І, як я вже сказав, що бойові дії саме на плацдармах на лівобережжі Дніпра в Херсонській області зараз є відносно найінтенсивнішими, якщо брати всю лінію бойового зіткнення в ОУВ «Таврія». Хоча, ну, якщо говорити про співвідношення з усією лінією бойового зіткнення всього фронту українського, то, ну, подивіться на цифри. Вчора Генштаб завчора повідомив про 149 російських штурмів, із них 7 – це ті, що стосуються ОУВ «Таврія». Сьогодні на вечері я вже бачила 103 станом за сьогоднішню добу в зведенні Генштабу. Я вам дякую величезно, пане Дмитре, що ви знайшли час долучитися. Пасибі, Дмитро Лиховій, речник ОУВ «Таврія», був з нами на зв'язку. Пасибі величезно. На все добре.